Кілька днів на тиждень у басейні продовжує своє тренування олімпійський призер з плавання Михайло Романчук. Каже, зараз умови інші. Басейн не підігрівається належно та доводиться переривати тренування через сирени тривоги. Тяжко, по-перше, і фізично, і морально, тому що дуже часті тривоги. Тобто буває таке, що навіть пропливаєш пів тренування, чуєш тривогу по телефону, вилазиш з води і біжиш просто в котельню, там передягаєшся. Тому, звичайно, зараз це, на жаль, такі реалії нашого спортивного життя, але жалітись немає на що. Я також маю захищати свою країну, маю робити те, що в мене виходить як найкраще. Разом із чоловіком тренується і його дружина – хмельничанка Марина Бех-Романчук. Легкоатлетка розповідає, повернутися до тренувань було важко. Усі думки про події в Україні. Перші тренування, відверто скажу, взагалі не вдавалося, тому що в голові якась така каша, і тіло готове працювати, робити свою роботу, а голова просто, знаєте, вона відмовляється. Вона відмовляється бути в союзі, скажімо так, з тілом, і було дуже важко. Зараз трішки, в принципі, скажімо, налагодили ці зв'язки, але все одно всі ці зовнішні фактори дуже впливають. Заслужений тренер України Вадим Крушинський каже, 23 лютого планували брати участь у чемпіонаті України у Сумах. Та спортивні змагання скасували. Далі розпочалась війна. Вадим Крушинський розповідає, 4 дні перебували у шоковому стані. Далі вирішили відновити тренування. Ми хочемо принципово підготуватися все ж таки до чемпіонату світу у приміщенні, для того, щоб показати всьому цивілізованому світу і не тільки, показати, що ми навіть за таких важких часів не здаємося, що ми готуємося і готові боротися за будь-яких обставин. Важко, але нам точно не важче, ніж нашим хлопцям на передовій. Із Києва від пострілів та авіаударів до Хмельницького приїхала легкоатлетка та учасниця Олімпійських ігор у Токіо Ірина Геращенко. Розповідає, довго не наважувалась покинути столицю. Я розуміла, що якщо я хочу хоча б спробувати виїхати на чемпіонат світу, який ще під дуже великим знаком питання, мені потрібно виїжджати з дому. Адже я тиждень сиділа вдома, я взагалі нічого не робила. Просто ці нерви, ці шуми, звуки, ці тривоги, сирени постійні. Разом із українцями спортсмени також допомагають Збройним силам України. Допомагаємо людям, які приїжджають з Києва, з Харкова, тобто всі люди, які там ще більше на захід виїжджають, вони у нас залишаються ночувати у друзів наших, звичайно, що допомагаємо фінансово. Ми допомагали тут з гуманітарною допомогою в манежі, їздили на пункти збору, де потрібні були ліки, харчі, допомагали трішки з харчами. В принципі, що можемо зробити, те допомагаємо. Я допомагаю фінансово, як можу. Ми ходили, плели сітки, все, що я могла, робила. Ми допомагаємо харчами, продуктами. Це безмежна вдячність людям, які стоять на передовій. Вони просто безстрашні. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.